сертифікат про походження і електронний чіп. Таким буде перше вбрання новорічних ялинок, що невдовзі з'являться на святкових базарах. Завдяки нехитрим засобам цьогоріч в Україні спробують захистити зелених красунь від незаконної вирубки. Якщо відповідних аксесуарів на цій ялинці не буде, то кожен громадянин повинен знати, що це ялинка, яка попала на ринок незаконно. Тобто він, якщо її буде купувати, він буде знати про те, що це є порушення нашого законодавства, і він повинен зробити вибір, чи він купує те, що відповідає сертифікатам, чи він йде на порушення чинного законодавства разом з тою людиною, яка продає цю ялинку. Офіційні документи на продаж ялинок повинен мати кожен підприємець, а інакше наражається на адміністративне покарання та конфіскацію зеленого товару. Ближче до Нового року він з'явиться в різних районах міста на спеціально облаштованих торговельних майданчиках. Законність реалізації лісових красунь перевірятимуть рейдові групи – екологи, лісівники та правоохоронці. Вони ж і вимагатимуть ліцензії у продавців піротехніки. Напередодні зимових свят – це найбільш ходовий товар, але доволі небезпечний. Якщо петарди, салюти і феєрверки виготовлені з порушенням технології, вони можуть вибухати не гірше за боєприпаси. Тому продавати піротехніку дозволено дітям не молодше 18 років. Ці діти, які купують, і ті продавці, які хочуть на цьому заробити, деколи закінчиться, дуже трагічно. Не хотілося б, у нас поки що вже на протязі десь 2-3 років практично ми, як кажуть, пройшли без серйозних травм і загибелі громадян, але по Україні тільки закінчуються новорічні свята, постійно і в строках бігущих, і везде розповідають про те, що там десь спалили, там хтось око вибило, десь отримав серйозні травми. Цьогоріч правоохоронці видали 59 дозволів на торгівлю піротехнікою. Без них братись за новорічний бізнес не радять. Може вийти собі дорожче. Перше адмінпокарання складе 500 гривень і вище. При повторному порушенні закону є вірогідність позбавитись права на ведення підприємницької діяльності. А загалом, запевняють в УМВС, на зимові свята міліція буде поблажливою. В посиленому режимі службу нестимуть 1500 її співробітників. Працівники міліції зорієнтовані на, перш за все, реагування, надання допомоги і вічливе ставлення до громадян. Тобто для все вони повинні робити всі ті заходи і свої дії, щоб громадяни залишилися задоволені. Не зіпсувати святкового настрою ані собі, ані оточуючим вінничани можуть, чітко дотримуючись правил поведінки в громадських місцях та вимог закону. Одна з його статей говорить, використовувати петарди та феєрверки в нічний час можна лише в Новий рік. Якщо ж салютувати ще й сертифікованою піротехнікою, він вдасться на славу.